Влада має зупинити скасування мораторію на експорт лісу-кругляку із України. Про це журналістам у кулуарах ПАРЕ заявив лідер Радикальної партії України Олег Ляшко. За словами політика, скасування мораторію вдарить по нашій економіці, а тисячі українців можуть залишитися без роботи. Зараз уряд почав принизливу процедуру фактично відмови від мораторію на вивезення необробленого лісу кругляку з України. Це мільярдні втрати для українського бюджету, це закриття сотень підприємств по Україні, і десятки тисяч людей залишаться без роботи, українців. І вимушені будуть по Польщах їздити потім, шукати, де працювати. Я не дам нікому рахувати наші гроші. Хочете заробляти з українцями, приводьте і ставте нові робочі місця, нові технології, і давайте можливість українцям разом заробляти, а не грабувати.